C'est bon, c'est délire. Bon, on ne veut pas être un tournier de toutes les régions de l'Europe. Il y en a des footballs tournés, c'est ce que je veux dire. Et le deuxième match, le deuxième jour. На нашу грань проборуч команда Чернівецької області, збірна Чернівецької області у другій формі і ліворуч на наших кранах команда з Маєна. Поєдинок лідерів першого дня напередодні французи перемогли 2-1 румунів. Вони не вивели по ходу зустрічі, а буковинці, північні буковинці, українці після 0-0 в останній час по пенальті здавали 4-2 команду Шваб, Оберду Шваб для Німеччини. А от у першому матчі сьогоднішнього, другого дня, фактично команда Сухарова, маючи не виконувати першого дня, Раска зрозумілося, зуміла команду Оберду Шваб. Зараз атака ззаду. Дор'ян, віт до лайк, сінок коте, дякую. Чернівців. І одразу до складу команд наші гості. Сьогодні сьогодні команда департаменту Маєн Франція. У воротах Фіго Леблан. Другий номер Вітера. Другий номер Дор'ян Фавром. Третій Томас Дюфрей. Четвертий Анжеліо Понтовіо. П'ятий Томас Дюфрей. Томас, Томас, декрош! Rapproche-toi, Thomas. Antoine, Antoine, ne te jette pas. Avance, avance, avance.
Avec Thierry, ça c'est pour passer, déséquilibrer.
On est trop loin. C'est ça Simon, c'est bien Simon, c'est ça. Дим. Да. Ти, да. Ти номер, непонятно, хто грає, нема в списку. Ну, точні, я запишу, що 123 номер грає. Немає, ви точні. 23. Француз з м'ячем. Зараз Дмитро Гамаль, четвертий арбітр, пообіцяв нам з'ясувати, хто у нас грає під 23 номером. Тим часом дісталося зараз, здається, Магді там чи Роман Мороз на газоні. І що, потрібна допомога. На жаль, зазнав травми у нас гравець, коли у цій боротьбі з дев'ятим номером чи з десятим номером французів. Ну, врятував ситуацію, але трішечки неприємно. Дуже так, скажімо так. Тривожно, так, все-таки до 9 номера він і пішов там перепрошувати за це зіткнення. Ну, порушення ніякого не було. Ось ще раз француз
просить пробачення за те, що жорстко пішов на м'яч, ну то кожен хотів заволодіти м'ячем кожен. І, в принципі, п'ятий номер в цій ситуації все-таки врятував свою команду, тобто кутовий зараз буде, кутовий у виконанні французів. Атака французів після подачі кутового, і обійшлося для чернівчан, м'яч перелетів через огорожу, але вже інший м'яч вже швидко оперативно дали, три м'ячі у нас ігрових, за воротами ще по одному з основам було м'ячу, і зараз м'яч до Косована не дійшов, і французи в центрі поля, тут активно, ну, якщо і не пресинг, то принаймні не дають чернівецькі хлопці. От Дмитро Гамаль вже уточнив у нас, все-таки Пилипюк, так, припущений наше, про те, що 13-й, насправді 23-й, виявилося вірним. Тобто 23-й номер – це Андрій Пилипюк у нас. Ось він якраз зараз з м'ячем Пилипюк. Дуже небезпечно зараз було біля огорожі. Проходить Пилипюк, ну, класно він тут обігрався. Уже трьох гравців він обіграв. І м'яч вийшов. Так, вийшов. Лайсмен, асистент арбітра, показує, що Олександр Пислар, що з бокової мають вести чернівчани. Косован віддає на Пилипюка. І знову за бокової. Магда за бокової. З м'ячем залишається Магда. Перекидає. І, ну, втратив все-таки м'яч. Можливо, невиправдано він пішов на двох гравців, скажімо так, суперників. І тут класно зараз обіграв на фланзі 23-го номера. Класно обіграв було 7-й номер Кюфе французів. Автор м'яча у вчорашньому поєдинку. Флавієн Кюфе. Намагалися французи тут вимогу поставити, як правильно, тому що з'ясовували, у мене дуже чітко написано був цей гравець, не був протокол. І вчора у нас запитання було, як все-таки прізвище. І сьогодні навіть намагалися ось тренер склад французів. Нам і не було офсайду, шановні друзі. Тут дев'ятий номер Моєна, Алектон і Зідан. Мав можливість, ну, і Зідан, ім'я звучить майже як Зідан. Ну, Зідан – це одна з найвеличніших зірок французького футболу, Зінедін Зідан, а це і Зідан. А тепер він в офсайді. А в попередньому епізоді він хапався з голу, тому що офсайду якраз не було, а він зіграв неякісно. Косован розвертається, все-таки вирішує через гравців задньої лінії продовжити атаку. Нікіфоряк робить середню передачу у центральне коло, у центральному колі. Демянюк вже віддав пас на партнера. Циганеску, чи все-таки Чиганеску, ось те, що наші, зрозуміло, що теж латинськими літерами вписали наших гравців, так ось навіть сумніви з'явилися, написано як Чиганеско, але чомусь проситься Циганеско. Ну, теж в перерві з'ясуємо. Олег Добровольський тут довгоногий зумів м'яч висарапати. І ось Косован робить передачу на Пилипюка. Пилипюк проходить і робить передачу, але зараз за боковою м'яч вилітає за огорожу. За боковою зараз будуть кидати чернівчани. Магда швидко це зробив.
Косован, Косован в бік воріт, але не встигають партнери там підправити м'яча. Ну такий собі, напевно, якби знав Косован, що так закінчиться епізод, пробив би сильніше, принаймні, потребував би серйозніше Лебланка, а так вийшло, що такий собі розминочна передача йому в руки прямо. Знову Добровольський на другому поверсі. Ну, Добровольського обіграти на другому поверсі складно, тому що антропометричні дані у нього відмінні. Високий хлопець, потужний. З проблемою спини він грає. Так. Підіграв собі Чигнеско. Ні, Домінюк то був, здається. Так, Домінюк, але м'яч перейшов до суперників. І ось тепер Олег Добровольський, капітан чернівчан, змусив помилитися французів. За бокової Магда. Роман Магда за бокової буде скидати м'яч. Віддає на Пилипюка. Пилипюк робить простріл, але зрізається м'яч. Ну там складно було, тому що він на швидкості просувався в бік лінії воріт. І зрештою за інерцією не вдалося викрутити м'яча назад. Треба було викручувати. Кут був нульовий, пробувати теж не було сенсу. Ну, хоча всяке могло бути. Могла бути і зрізка така в бік. Бік воріт, гостро мається на увазі. Пресингують чернівчани. Ось цей пресинг дає свій результат. Косован, здавалося, міг пробити, ні, вирішив зробити передачу, хоча ніхто, на жаль, не встиг підтримати Дмитра у цій ситуації. Ну, був момент, коли здалося, що можна було, так показує, зреагував уже Микола Столищук на прохання французів про свисток. А ось в попередньому епізоді Дмитро Косован дуже непогано виходив. Ну, здалося, що якась там мить була для удару у нього, і, в принципі, там голкіпер Лебланк трішечки вперед висунувся було з воріт. І Столярчук, напевно, ще буде робити якісь зауваження. Ні, ось передача, ну, за руку, і зараз, напевно, жовта картка мала би бути від Столярчука. Так, тут абсолютно справедливо, Столярчук показує жовту картку, тому що тут четвертий номер французів, Ангело Понтоліо, він переривав потенційно дуже небезпечну атаку. Демінюк Максим виходив на оперативний простір і, в принципі, навіть міг вийти сам на сам, цілком реально в цій ситуації. І Понтоліо зупинив цей прорив. Отримав ціною гірчичника жовтої картки. Ну, нагадаємо, що у поєдинку напередодні пів другого тайму чернівчани грали у більшості. Буде удар по воротах, пробуває по воротах, але вище воріт пробуває 15-й номер чернівчан Василь Нікіфоряк. Очевидно, що він є у нас там штатним виконавцем подібних штрафних. Одразу він пішов до м'яча, і ніхто ніяких там суперечок не було. Всі знали, що він має виконати цей штрафний. Лебланк вибиває в центральне коло. І ось тут якраз такий подарунок, але ну, не встиг зорієнтуватися, як слід пасічник Артем. І зрештою це призвело до втрати м'яча. За бокової чернівчани з м'ячем. Добровольський, ну, не точно передачу робить Добровольський. Ну, знову ж таки, зрізався м'яч з ноги. Олег задумав інакше, віддавав на партнера. Хоча здавалося, що і він міг ще просунутися. От, класно в відборі теж дуже корисно грає Добровольський. І тепер ось знову Добровольський з м'ячем. Тут ось зайвий рух був від Олега. Міг він раніше розлучитися з м'ячем. І знову Добровольський на випередженні грає. Ось це, про що я говорю, що дуже корисний він
у відборі на Трокосован, там тиснув на суперника, намагався вистрапити м'яча, але він таки прикрив француз корпусом м'яч і він вийшов за лінію. Відворіт знову на Добровольського. Тут, ну не знаю, там не ліктем м'яч. Ну, арбітр був поруч і все бачив, значить все було коректно зібрано. Трохи Флоріан там здалося мені, що ліктем зіграв. За бокової французи. Звільняється гравець Маєнний. Подивіться, яка небезпечна ситуація. Пробиває дев'ятий номер Ізідан Алектон. Але на місці герой вчорашнього дня Артур Різничук, який у серії після матчів пенальті, перший же удар він відбив, а третій удар він так кинувся в той кут, куди пробивав суперник і зрештою в стійку влучив м'яч. Нагадаємо, з рахунком 4-2 чернівчани по пенальті обіграли команду округу Швабія, Німеччина. Чотири регіони для Європи. Турнір, який відбувається з 2002 року. Цього року 12-й вже турнір, 12-й етап, якщо так мовою офіційних документів. Браво, зараз Магда на випередження зіграв. Хоча м'яч залишається французі, але принаймні не так небезпечно, як могло бути в першій хвилі цієї атаки. І знову французи. Ну, знаєте, якщо в першій частині першого тайму все-таки чернівчани, як і в поєдинку з німцями, мали доволі відчутну перевагу, то ось тепер французи освоїлися, кажуть, і вже їхні вилазки є доволі небезпечними. Що проходить пас на Пилипюка, класне і кутовий. Кутовий буде там якраз в тому районі, де знаходиться ще один штучний майданчик. Це якраз один з тих майданчиків, який був встановлений свого часу, якщо не помиляюся, у 2004 році за спільні кошти УЄФА і Федерації футболу України. Косован розіграв з Пилипюком. І ось тепер цей простріл від Косована не пройшов. Хоча тепер от Пилипюк знову з м'ячем. Класно віддав на Косована. І одразу ж відкрився, ну і бачите, що розхитав його, але Пилипюк все-таки в підкаті відпрацював і м'яч вибив за бокову лінію. Хоча дісталося тут обом, здається, трішки, сьомому номеру Флав'єну Кюфе і Пилипюк, вони там постійні сусіди у всіх майже епізодах, один проти одного грають. Ну і четвертий номер Понтольо Анджело вибив м'яч за огорожу. Тут підігравав Добровольський собі п'ятою. Добровольський на Косована. Косован робить передачу і удар головою від Чигинецького Руслана. І голкіпер Лебланк у лівому від кіпера хотів рід, фіксує м'яч, ловить його, тобто, але зауважимо собі, що маємо ще одну небезпечну атаку у виконанні чернівчан. Ну, в принципі, французів влаштовує нічийний результат. Дуже ще, звісно, що зарано говорити про кінцеві розклади, але справа в тому, що французи вчора матч свій виграли, тому сьогодні їх цілком влаштує нічия. У них є 4 очки, ну мається на увазі, що якщо навіть вони програють по пенальті, наприклад, в разі нічиї, хоча знову ж таки повторюється, дуже рано про це говорити, тоді, звісно, що наші хлопці, чернівецька команда не наздожене французів в такому разі, тому що вони зараз на даний час поступаються двома очками після першого ігрового дня. Нагадаємо, що за перемогу французи отримали вчора 4 очки, а за перемогу по пенальті чернівчани отримали лише 2 очки. Відповідно, нічийний результат в основний час в будь-якому разі гарантує французам збереження. Браво, сейв від Артема Різничука, збереження їм лідерства
Ну і 4 очки мають зараз, 4 очки мають в активі зараз румуни, які сьогодні обіграли з рахунком 4-1 команду округу Швабія, Німеччина. Ось так у нас поки що розгортаються події в турнірі 4 регіони для Європи. І штрафний Кюфе Флавієн буде виконувати його з майже середини поля. Придивляється він до... І офсайд. У нас офсайд. І показується чітко Олександр Пислар, асистент арбітра. І Магда зараз м'ячем. Починає чергову атаку чернівчани. 5 хвилин у нас до завершення першого тайму. В атаці французи. Французи під кінець першого тайму більше часу проводять в атаці. Перехоплення знову маємо від Добровольського. Розібрався там Косован, але зрештою ось втрата ледь не призвела до втрати м'яча. Ось ця метушня на фланзі і порушення проти гравця під третім номером. Це пасічник Артем. І знову перехоплення від французів маємо. Є можливість зараз, Олег Добровольський задовго, не проходить удар, Косован може, але ось передачу віддавав на Добровольського, а зрештою пробив по воротах Артем Пасічник, але пробив вище воріт. І від воріт буде виконувати удар Гюго Лебланк. Лебланк, голкіпер французів. Ну, поки що не дуже багато роботи у нього в першому таймі. Хоча чернівчани, як і в вчорашньому поєдинку, гостріше діють, ніж суперники в атаці. Косован розвертається, його тут збивають. І це призводить до призначеного штрафного. Ну, можна, в принципі, поспішають. Магда, тут Юрій Крафт підказував, що на що поспішати, можна було вже розіграти якось. Тут передача в центр, в руку м'яч влучив, але це був ігровий епізод, і тому справедливо не призначає штрафний арбітр. Пилип'юк, Добровольський, Косован зміщується в центр, Косован, ну і під удар Добровольському, Добровольський пробуває і в офсайді, ну, м'яч забито після свистка. Ну, показує Роман Мороз, що, мовляв, від суперника м'яч відскочив до мене, але в момент удару він, очевидно, про що свідчить сигнал від Олександра Пислера, в момент удару він перебував ближче до воріт, ніж, точніше, Колісниченко там на тому фланзі хазяйнує в якості лайнсмена, як раніше казав, тепер це в офіційних документах лише асистент арбітра фігурує. Так ось французи зараз діють в обороні, тобто Колісниченко зафіксував офсайд в епізоді, в якому чернівчани забили, але м'яч, який не зараховано. Олег Добровольський на правому фланзі, він переважно в центрі діє, тут опинився на фланзі. Чигинеско, так? Ні, це не Чигинеско, це був Ілащук. Ось Ілащук і Косован, і випереджають Косована, все-таки буде кутовий. Показує капітан французів, що, мовляв, одну хвилину, в цей час ми побачили, що Микола Старичук показав, що одну хвилину додано буде. Одну хвилину. І кутовий у виконанні чернівчан. Косован. Дмитро Косован виконує цей кутовий. І забиває! Не забиває. Пилип'юк. Андрій Пилип'юк пробивав головою. Ну, трішечки сильніше, якби цей удар виконав Пилип'юк, то ми б мали зараз відкрити рахунок. А так. Маємо, ну тут штовхав спину, але залишається з м'ячем команда Маєна. І ось ми маємо вже небезпеку біля воріт чернівчан. І от вимагають штрафного від Столярчука, від арбітра Столярчука чернівчани.
Показав він, що одну хвилину, але Дмитро Гамай, здається, ще не помітив цей сигнал від Столярчука. Ось тепер вже показує Дмитро Гамай, що одну хвилину додав Микола Столярчук. Пробиває, дуже високо м'яч летить після удару другого номера гостей. Це Дор'ян Ферон. А у нас вже в VIP-частині вже навіть Іван Гешко з'явився на стадіоні ФОК Олімпія. Колись в дитинстві він займався футболом, пробиває повз ворота, пробиває, на жаль, Андрій Пилип'юк. Він вже декілька мав нагод для взяття воріт, ось буквально там, не знаю, там півтори хвилини назад головою пробував він і трішечки не вистачило сили цьому удару для того, щоб відкрити рахунок. І тепер ось вихід сам на саме з лівого флангу прорвався Пилип'юк і, на жаль, не зумів пробити як слід. І тепер ось на підхоплення зараз Добровольський не заволодів м'ячем. Це вже останні секунди, напевно, першого тайму. Принаймні, вже показала хвилину, значить, вона вже, напевно, йде. І ось зараз Столярчук подивляється на годинник, на секундомір, але вирішив дати завершити цю атаку французам. Ось така гостинність з боку чернівецького арбітра. Ну і тепер, напевно, просвистить він і про перерву. Юрій Крафт постійно біля бровки підказує. Ну, напевно, чекає він, щоб вибили м'яч у центр. І тепер ось так, свистить про перерву. Отже, за рахунку 0-0 йдемо на відпочинок. Ми повертаємося до фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія» на штучне поле, де за декілька секунд ось він і розпочався другий тайм поєдинку. Другого поєдинку другого ігрового дня, ось ці одні двійки, ще два м'ячі без чернівчан забити. І після першого тайму нулі у нас у поєдинку між Чернівецькою областю і департаментом Маєн, Франція. Чернівецька область, зрозуміло, Україна, турнір 4 регіони для Європи. І я нагадаю склади команд, які зараз на полі. Французи у червоній формі, в воротах Гюго Лебланк, перший номер, другий Дор'ян Ферон. Зараз в атаці чернівчани, є можливість зараз пробиває, але повз ворота пробиває 20-й номер, це Тарас Коренга, він вийшов після перерви. Третій номер Томас Дюпрей, четвертий Анджело Понтольо, п'ятий Томас Балуєс, шостий Сімон Марчетьо, сьомий Флавієн Кюфе, замість восьмого номера Адді Дабла вийшов на поле 13 номер Владіслас Тейлор, напевно, все-таки, хоча, а можливо, і Мейлард, почерк доволі специфічний. Дев'ятий номер Ізідан Алектон. 50-м номером до перерви грав Флоріан Трехен. А вийшов на поле 14-й номер Хоро. Життє Хоро. І 11-й номер Антон Луїснар. Олег Добровольський пробуває, є можливість добити, добиває. Ні, в офсайді перебував зараз, на жаль, ось вже другий м'яч забивають з офсайду чернівчани. І чітко показує лайнсмен Олександр Пислар і підтверджується Микола Столярчук, головний арбітр, що офсайд був. Тренери французів Антоні Борусь,
Жерард Гюльо і Жан-Поль Новель. Чернівчани. В воротах Артур Різничук, перший номер. 19-й Василь Ілащук. 5-й Роман Мороз. 22-й Роман Магда. 15-й Василь Никифоряк. 3-й Артем Пасічник. 7-й Олег Добровольський, капітан команди. 23-й Андрій Пилип'юк. 8-й Дмитро Косован. 11-й Руслан Чиганецько. І 17-й Максим Деменюк. Ну, там зараз треба розібратися. От 20-й номер зараз змішуємо якраз Тарас Коренга. Замість кого вийшов Тарас, доведеться, я кажу, вираховувати. Ну, принаймні, ну, давайте подивимося разом. Я назву ще запасних. Тобто, ну, можливо, замість 17-го номера, можливо, але це ми з'ясуємо. Ні, 17-й номер на полі є. От, якраз, можливо, замість Чиганецького. Передача на дальній, на Пилип'юка. Пилип'юк зупиняє м'яч і робить передачу в центр. Знімають з ноги, пробиває повз ворота. Коренга. Ну, очевидно, що замість Чиганецького, напевно, все-таки вийшов на поле Тарас Коренга. Отже, в запасі ще у чернівчан голкіпер Ігор Кожукару, 25-й номер Микола Генник, 21-й Олег Мартинюк і 9-й Іван Молофій. Наставник чернівчан Юрій Крафт, йому допомагає Володимир Воронюк. Треба зараз уважно зіграти в обороні. Так, все-таки замість 11-го номера Чиганецько, очевидно, що вийшов на поле 20-й номер. Ну, собі позначимо тоді це у протоколі. Випускає все-таки за лінію, 9-й номер гостей. Ну і тут необачно зіграв Дмитро Косован. Його Алектон просто таки обікрав. Ну, як зараз вже якісно зіграв на випередженні Ілащук, Василь Ілащук. Передача не була вдалою. Ну що, подивився направо на лайнсмена Пилип'юка, а тепер уже передачу виконав в штрафний майданчик. Не дуже вдало. За бокової Магда. Поспішають чернівчани. Ну, зрозуміло, що рахунок нічийний на користь, в принципі, французів. Французи мають 4 очки в активі, у чернівчан 2 очки. Тому потрібна перемога. Ну, ось тут довго з м'ячем опрацьовує. Немає офсайд? Ні, офсайд все-таки є. Офсайд все-таки є. Ну, і зрештою пробуває повз ворота 13-й номер. Жерард. Юрій Крафт тут дуже занервував після цього епізоду, тому що все-таки відбувся вихід 2 в 1. Дуже неуважно зіграв головою зараз пасічник Артем, але підстрахували партнери. Передача в передню лінію і проходить на Дмитра. Дмитро Косован ледь не вийшов на ударну позицію. Тепер уже це робить. Виходить сам на сам, можна забивати. І треба забивати. Забиває 20-й номер Тарас Коренга. 20-й номер Тарас Коренга, який вийшов на заміну. Сам зробив собі цей вихід сам на сам. І забиває, відкриває рахунок. Ви чуєте, яка реакція на трибунах. Зрозуміло, що велика радість для вболівальників місцевих. Рахунок відкрито. Такий потрібний м'яч, такий важливий м'яч забиває Тарас Коренга. Ну, ви знаєте, що він, друзі, спокійно розібрався він взагалі, тому що, в принципі, там можна було би і пробити раніше трішечки, коли він вийшов сам на сам, але він вирішив обіграти голкіпера і під кутом уже відправляв, впевнено, відправив м'яча в сітку. Отже,
початок другого тайму, рахунок відкрито, відзначився Тарас Коренга за бокової, тут на колісника, на Косовану, точніше, перепрошую, на Косовану. От Косован зараз з м'ячем зміщується в центр і жорсткувато так пішли в стик і Косован. І зараз ось прямою ногою дію суперника, він вирішив не ставити ногу, ну і, в принципі, принаймні собі і супернику зберіг здоров'я. Зараз дуже класно, що відпрацював 15 номер чернівчан до останнього в цьому епізоді Василь Нікіфоряк, тому що було небезпечно і міг бути її удар на безпечних поворотах, але м'яч від з ноги Понтольо, Анджело Понтольо, зрізався. Ну, бачимо, що активізував якби лівий фланг в атаці 20-й номер Тарас Коренга, і зрештою винагородою за активність стала йому ситуація, в якій він зміг вивести свою команду вперед. Офсайду немає. Колесниченко це підтверджує тим, що не, ну і що показує Колесниченко, що з бокової французи мають кидати, хоча там тиснули на нього, вимагали чернівчани, ну так вимагали в лапках, щоб він визнав, що останньо торкнувся м'яча француз, але останнє рішення за арбітром. Все-таки 12-й номер готовий вийти на поле. 12-й номер французів замість другого номера. 12-й номер у нас Бретео. Айнбрік Бретео. А замінив він другого номера Доріана Феррона. Ну, я думаю, що можна так передбачити, що 12-й номер швидше, що гравець, напевно, атакувального плану. Тому, принаймні, французи поступаються на даний час і їм потрібно підсилити гру в атаці. Три заміни вже провели французи. Очевидно, хоча ось, здається, все-таки ця заміна виявилася змушеною, тому що бачимо, що лікар тут поруч з нами, точніше, ми бачимо поза кадром, що лікар працює з гравцем, якого замінили тільки що, і тепер вже удар з рикошетом. Ось так, тепер вже і Вадим Шиленко нам показав і роботу лікаря французів. Тут Нікіфоряк вибив дуже небезпечно і ще раз головою небезпечно зараз, що потрібна допомога, напевно. Принаймні, стик був дуже неприємний, і йшли сміливо на м'яч обидва гравці, у тому числі 17-й номер чернівчан Максим Демянюк, якому і дісталося в цьому епізоді. Слава Богу, що без жертви, кажуть. Слава Богу, що, ну і що, повертає. Ось таким чином Косован повертає м'яч, вибиває в аут. І, ну, ось це, до речі, шановні друзі, для мене завжди запитання. Якщо з м'ячем були суперники, і ти хочеш віддати, а вони володіли м'ячем, ну, можна сказати, комфортно, так? То коли вибиваєш в аут м'яч і одразу йдеш пресингувати, це якось так наполовину, половинчатий якийсь фаєрплей. Добровольський обіграв суперника і віддав на Пилипюка. Передача в центр, навіс в центр не дуже вдалим виявився для Андрія Пилипюка. Добровольський не зміг віддати партнеру. І тепер вже, ну, з другої спроби теж не зміг віддати Ілащук. І тепер ось тепер може бути вихід, сам він відбувається. 13-й номер французів виходить. Ну тут і обігрує, і влучає в сітку з боку. 13-й номер Владіслас Жюлярд вийшов сам, ну не знаю, тут якщо орієнтуватися на рішення арбітрів, то зреагував на цей удар голкіпер, тобто сейв Артура Різничука, хоча, ну, мені здалося, що
просто повз ворота пробив француз, ну, принаймні арбітр був поруч і за ним рішення. Ось удар головою таким парашутом пробив зараз після виконання кутового 14-й номер. Теж гравецький вийшов на заміну Хоро. Добровольський вперед головою. Тепер Олег Добровольський, що показує, що м'яч в руку влучив. Микола Федорчук вирішив свиснути цей штрафний. Хоча спеціальної гри рукою не було. Косован встановив м'яч суперникам. Сам став перед м'ячем і таким чином убезпечує, скажімо так, від швидкого розіграшу. Ну і показує Микола Столярчук, що по свистку буде виконуватися цей штрафний. Середина другого тайму. І сьомий номер виконує Кафе. Кафе. Але чітко Артур Різничук. Ну, удар був, будемо відвертим, не таким вже і небезпечним. Тобто точно створив воріт, але не таким сильним. І Олег Добровольський зараз помиляється, чи в тому вже починає позначатися. До речі, говорили вчора фахівці, що штучне поле, воно, в принципі, ну, да, ось Соловчук зараз дає грати, воно якісне, в руку м'яч влучив, якісне, ну, практично майже там ідеальне, так? Тобто для технічних гравців воно дуже зручне, але воно діє на, ну, швидше, скажімо так, коли особливо, якщо незвично грати на цьому полі, якщо ти постійно граєш на натуральному покритті, на газоні, то швидше, в принципі, можна забити собі ноги, як кажуть. Тому, відповідно, прогнозувало, що другий день вже буде втома даватися в знаки, а на третій день, ну, так як жартувало, що, мовляв, може взагалі бути антифутбол, тому що команди втомлені, грають кожен день. Це зрозуміло, що не просто 23-й номер мчить до м'яча. І тут розібрався Лебланк, до речі. А ще зараз можна пробивати. 20-й номер встигає до м'яча? Встигає до м'яча автор першого м'яча у цій зустрічі Тарас Коренга. Коренга обігрує. І в центр, в руку м'яч влучив. Так. Ну, випередив, але одразу вже намагаючись підпрацювати собі м'яч під удар, підпрацював собі його в руку. Зараз підключився до атаки і непогано підключився п'ятий номер Роман Мороз. Якраз йому той м'яч і влучив в руку. І визначаємо ще раз гру Гюго Лебланка, голкіпера французів, який у попередньому епізоді вчасно вийшов з воріт. І тепер ось небезпечно було зіграно. 13-й номер французів Жилард, Ладіслас Жилард. Вчора ще гіршим був почерк, тому вчора ми його називали Владіславом. Ще одна заміна у складі французів. Замість п'ятого номера, під п'ятим номером у нас п'ятий номер на 15, п'ятого на 15 міняють французи. Ось такий під п'ятим номером грав Болюєс, Томас Болюєс, а вийшов на поле гравець під 15 номером Турбе, Квентін Турбе. Ось така у нас заміна ще у французів, хоча цього разу точно не в лінію атаку побіг гравець. Ну, зрозуміло, що не можуть вони мати в складі пів команди нападаючих, зрозуміло, що заміна відбувається на інших позиціях теж. І заміна у складі чернівчан, 25-й номер замість 3-го. У нас 3-й номер Пасічник Артем, а вийшов 25-й, 25-й Микола Генник. Генник і вчора виходив на заміну. І доволі корисно грав для своєї команди. Француза з м'ячем, Юрій Крафт це постійно на ногах і підказує сіли, мовляв, треба повертатися в оборону. Тут класно розібрався, ну що, Федорчук показує, що все-таки порушили правила проти 17-го номера чернівчан, проти Деменюка. В офсайді, зараз опинився пруткий, швидконогий Андрій Пилип'юк.
Взагалі симпатично діють фланги, особливо ось активний правий фланг, хоча ось після виходу Тараса Коренги і лівий теж дуже загострився, і, власне, і Коренга і забив м'яч. Пилипюк відштовхував партнера, суперника, але все-таки м'яч пішов від француза. Пилипюк тут випустив Косован, технічно грав. Тут вже знов ж таки штовхали в спину, і Добровольський зараз з м'ячем. Знову Добровольський має бути з м'ячем. Передача в передню лінію не проходить, точніше проходить, але до суперника, до партнера не дійшла. Сталичук показує, і можна грати. 23 номер проривається. Пилипюк в центр. Боже мій, який момент, але треба не виключатися, продовжується атака, Коренга з м'ячем, і можна продовжити, Косован, можна прибивати, ні, Косован не має можливості для удару, Коренга з м'ячем, Коренга обігрує, робить передачу в аут за лінію воріт. Ну, ось відчай гравця і відчай Юрія Крафта, наставника чернічан, він запитує, ну як можна не забити з такої позиції? Ну, по центру, ну, ідеальна практична позиція, краще, ніж пенальті, наприклад, тому що стояв гравець близько, ну, що поробиш, все буває, це гра. Передача в центр Мороза пройшла, Добровольський з Морозом обігрується, передача на, ну тут уже Лебланк спокійно йде на цей м'яч і випереджає Деменюка. Лебланк собі опустив м'яч на землю і розпочав як оборонець атаку, зараз він рукою не може грати, запресингував його Деменюк, змусив вибити м'яч вперед, Магда зараз не встигає трішечки, і що, і зараз може бути знову ж таки вихід сам на сам, браво Василю Ілощуку, який просто таки врятував чернівчан в цьому епізоді від виходу сам на сам. Тепер вже відбиваються. Тут ось підказки аж сюди чути Юрія Крафта. І пішов ще один гравець розминатися. У французів залишився Жермен Катериньо. Ось він пішов розминатися. Очевидно, що найближчим часом відбудеться ще одна заміна в складі французької команди, в складі команди департаменту Маєн Франція. Нагадаємо ще раз, що у першому матчі ігрового дня команда з Сучав Румунії перемогла сенсаційно з рахунком 4-1 команду округу Швабія, німецького округу Швабія. Може відбутися зараз вихід сам на сам. Косован, швидше треба було віддавати передачу. Дмитро Косован все-таки, і що? Порушення з боку Косована. Столичук свистить, ну Косован трішечки швидше. І це ж йому говорить і Юрій Крафт, а Косован розводить руками, мовляв, хотів я це зробити, але не встиг. І активізувалася розминка ще двох, навіть трьох гравців чернівецької команди. Очевидно, що ну, тут всі можуть вийти на поле. Регламент дозволяє зробити заміни таким чином, щоб всі гравці вийшли на поле. Юрій Крафт готує для виходу на поле другого номера. Другий номер у нас немає такого в протоколі. От зараз йому дають уже правильну футболку. Розминочна була під другим номером, тепер вже він надягає іншу футболку. Дев'ятий номер – це інша справа, Іван Малафій. Класно зіграв на випередженні Нікіфоряк. Нікіфоряк рухається вперед. Нікіфоряк, до речі, це гравець, який вже був на перегляді. Ось і зараз Нікіфоряк сам на сам міг вийти, не зачепився за м'яч Василь. Василь Нікіфоряк, наскільки пригадується, був вже на перегляді в команді вищого дивізіону десь. Ну, тобто гравець, який має перспективи зрости у хорошого майстра.
На правому фланзі атаки французи. Французи і вдається прорватися справа, але Магда, точніше Роман Мороз. Роман Мороз на випередженні зіграв. І тепер уже контрвипад чернівчан. Контрвипад чернівчан. Пас проходить на Деменюка. І назад, назад на Нікіфоряка. Василь Нікіфоряк робить середню передачу, але не проходить пас на 23-го номера моторного Пилипюка. Ну тепер ось треба дуже уважно зіграти. Власне, перехоплення, ну не відбулося перехоплення, і зараз, звісно, що буде зараз жовта картка, це навіть питань немає. 25-й номер Микола Генник отримує жовту картку. Ну, по ділу, як кажуть, пішов він ще раз перепрошувати, це приємно. І ось заміна, заміна у складі чернівчан. Замість восьмого номера на поле з'явиться шостий. Восьмий номер у нас Дмитро Косован. Ну, такий собі мотор команди. А замість нього на поле з'являється Іван Молофій. Проситься Малофій. Малофій Іван, наприклад, написано Малофій. Дев'ятий номер. Штрафний виконують французи. Навіс такий собі в район 11-метрової позначки. І тут штовхав спину 17-й номер чернівчан, але Столичук залишив це без уваги. І тепер ось класно грає. Ну, тут гравець, який отримав картку, був у боротьбі, це Микола Генник. І активно підказують обидва наставники своїм підопічним. І ось вперед тут закликають але французи. Але Маєн, тобто. Все гаразд, тут не було порушення. Пилипюк з м'ячем зміщується в центр Пилипюк. І собі ж вийшло, що підіграв м'яч Пилипюк. Рукою торкнувся від м'яча, коли падав. Одразу ж Деменюк завадив швидко розіграти м'яч французам. Лебланк тут просить уважно діяти наставник французів. Один з наставників французів, і втрата м'яча тут ззаду атакував добровольського француз. Ну і реакція така, ви чуєте, напевно, реакція така негативна на цей свисток, мовляв, ну, перед тим вважали французи, що порушували проти їхнього гравця, а ось на удар ззаду по ногах добровольського. По ногах Добровольського, тобто атакували некоректно Добровольського, свиснув Столярчук. Отже, 1-0 рахунок, і все менше часу залишається до завершення поєдинку. Французи будуть, очевидно, що активізовувати свої дії в атаці. Показує Олександр Пистол, що штовхали, буде штрафний у виконанні чернівчан. Пішов виконувати його 25-й номер Микола Генник. Ну і показує там п'ятий номер Роман Мороз, показує, що я тут, можеш на мене розраховувати. А ось де Добровольський, ось він так набігати буде, сьомий номер чернівчан Добровольський, високий на зріст, от Добровольський, головою пробиває Добровольський. І все-таки класний момент був, і дуже близьким був Олег до того, щоб забити. Недаремно ми на нього звернули увагу в цьому епізоді. Олег Добровольський підключився, пробив головою, непогано пробив. Ну і тепер Коренга був з м'ячем. Готовий зараз знову отримати м'яч. Не проходить пас від Магди. Ось тепер на передача була на Деменюка. Але він в падінні собі намагався підіграти. Відворіт Лебланк. Лебланк буде вибивати далеко, звісно що, але вибиває на лівий фланг, тобто через Алектона вирішує Лебланк зіграти. Тепер вже капітан команди. Два капітани тут зійшлися у боротьбі, і непогана атака. Браво. І тепер можна йти в контрвипад
показує, що можна продовжувати атаку, попри те, що некоректно проти Малафія зіграно було, але м'яч залишався у чернівчан. Ну а розпочинав цю атаку Пилипюк, 23 номер. Ось тут з м'ячем знову Добровольський був. Передача в передню лінію на Коренго. Коренга обігрує. Коренга, ну взагалі Коренга дуже, от, крім того, що він забив м'яч, він взагалі дуже активно діє на своєму фланзі лівому. І доволі багато неприємностей приносить він французькій обороні. Тобто заміна вдала від Юрія Крафта, то взагалі в цілому діє дуже непогано сьогодні чернівецька команда. Нікіфоряк прикрив м'яч спиною і зрештою, аби не ризикувати, вибив його через суперника в аут. Пішли пресингувати пішли, ну ось, але руш це вже перед червоні. Закликає тренер французів. Завалили на газон гравця чернівецької команди, тобто другого номера. Точніше, не другого, а дев'ятого номера. Другий до нього на шортах, а на спині дев'ятий номер – це Малафій. Іван Малафій зараз був з м'ячем, на лівий фланг переводить. Передача в центр, проходить передача в центр, і зараз можна забивати. Ні, в ногах, по ідеї, не заберуть м'яча. Ні, прикрив просто Лебланк і дозволив йому вийти за лінію. Тепер від воріт буде удар. А відзначимо непогані дії. Зараз непогана комбінація. Пилипюк там Андрій віддавав на партнера. Хоча здавалося, що і у нього була можливість десь там продовжити, просунутися вперед. Малафій. Зараз Добровольський назад на Коренго. Коренго в центр. І зараз можна. Ні. Лебланк за 5 хвилин до кінця зустрічі заволодів м'ячем і швидко вперед. Зрозуміло, що французам треба поспішати, тому що вони поступаються 1-0. Якби забили той м'яч, коли просто практично розстрілював чернівчанин ворота команди з Маєна, але не забили, і тому ось маємо таку напругу до останніх хвилин. Лівим флангом атакують французи. Що показують французи, що... А ось Столярчук показує, що аут на користь чернівчан. Ну, ось 14 номер запитально дивиться і французькою уточнює щось у Столярчука. Хоро, мовляв, і проти мене порушували, Хотів він штрафний, а вийшов аут на користь чернівецької команди. Тут ось встановлює Мороз м'яч. Заміна, ще одна заміна у складі французів. Замість сьомого номера Кофьо вийшов на поле 16-й номер Кателіньо. Флавіан Кофьо пішов з поля, а Жерман Кателіньо вийшов на штучний газон стадіону ФОК Олімпія для того, щоб спробувати в останні хвилини врятувати французів від поразки. Удар по воротах невдалий. Ну, проти вітру зараз діють чернівчани, можливо, і це теж вплинуло, хоча набагато ліворуч від воріт пролетів м'яч після удару чернівчана. Ось треба гол, тут кричать на трибунах, спину штовхали зараз. І втрата м'яча дуже невчасна від Генека. Ось тепер знову Генек з м'ячем. Генек віддає на партнера. 19 номер йде, мчить вперед. Передача проходить на Малафія. Малафій собі підпрацьовує, пробиває, але пробиває повз ворота. Малафій
Іван Малофій був у центрі уваги зараз, 9 номер чернівчан. Непоганий пас йому віддали і, в принципі, міг він і краще розпорядитися м'ячем. Заміна у складі чернівчан, 35 номер готовий вийти на поле. Ось замість 17 номера Деменюка. А хто такий 35 номер? Тут тепер треба вираховувати, бо знову ж таки немає такого гравця у складі чернівецької команди. Ось сам Юрій Крафт нам уточнив, хто вийшов на поле 35 номером у протоколі. Він фігурував під номером 21, тому відповідно небезпечний тут стик, небезпечний для здоров'я. 35 номер насправді у Олега Мартинюка. Наприкінці зустрічі кожне порушення проти чернівчан, це, ну, на нашу користь ще й через те, що є можливість там пару секунд десь там виграти ще. В цей час, коли кожна секунда наближає нас до можливої перемоги. Зараз на фланзі Пилип'юк. Пилип'юк робить передачу в центр. І що тут? Можна забивати, треба забивати! І не забиває Коренга. Всі можливості були після передачі Пилип'юка зробити дубль. Мав можливість Тарас Коренга, але кутовий. Крафт показує, що треба комусь ще повернутися на свою половину, тому що троє французів тут і лише двоє залишалося чернівчан. Це небезпечно в разі там перехоплення і може бути небезпечна контратака. Передача в центр і відбувається. Тут зараз ось якраз гравецький вийшов на заміну, робив передачу Мартинюк. Мартинюк в центр, через фланг, через Коренгу в центр. І тепер ось треба спробувати перехопити. Перехоплює м'яч Добровольський, але м'яч відскакує до французів. Лебланк вперед. І ось тепер уже показує нам три хвилини додано. І виходить, вихід сам, забиває Олег Добровольський, шановні друзі. Олег Добровольський забиває другий м'яч, ось це вже все. Ось це вже, я думаю, що це знімає питання щодо переможця в цій зустрічі. Під вигуки «Буковина-Буковина» ми святкуємо разом з трибунами ФОК «Олімпія» другий м'яч у ворота французів. Отже, Олег Добровольський подвоює рахунок, капітан чернівчан, і знімає напругу в цьому поєдинку. Тепер можемо сміливо сказати, що чернівчани виходять в лідери. Не думаю, що за доданий час, який лишилося десь півтори хвилини дограти, що французи зможуть зробити двічі. Отже, це означає, що чернівчани наберуть 6 очок. І на другій-третій позиціях залишаться французи і румуни. Без шансів на перемогу зараз на даний час у турнірі округ Швабі, який поки що має в активі лише одне очко. І відповідно, перше місце вони навіть теоретично вже не можуть ніяк вибороти. Теоретично, що вони можуть претендувати на друге місце за певних розкладів. Ось в атаку йдуть французи, класно в підкаті зараз зіграв 19 номер чернівчан, мається на увазі Василь Лащук. І остання хвилина, напевно, йде, і зараз є можливість, 2 хвилини у нас залишається до кінця, приблизно пас не проходить. Ну як, ось порахуємо, 5 гравців були в атаці проти десь 2,5, напевно, французьких гравців. І тепер уже маємо, ось воно, і маємо контрвипад французів. Добровольський перехопив, зараз Мартинюк, передача не вдалася йому. Олег Мартинюк намагався передню лінію зробити, і ось тепер вже якийсь відкритий футбол, так, офсайд. Офсайд, можна не пробивати, тому що можна ще ж картку отримати за удар після свистка.
З останніх вже буде, напевно, так. Василь Нікіфоряк вперед на пройде цей пас, проходить, ну тут таки вибор. Але хоча ось можна ще вибороти м'яч. І зараз показує, що слід розібратися, чи які проблеми там у гравця французької команди. Що там Столярчук показує, що можна виходити на поле лікарю. Лікар французької команди виходить, вже навіть немає потреби працівникам обласного фізкультурного диспансера, які обслуговують гру. Ну тут просто по-народному корч зловив ногу, тобто ще й водички трішки не завадить, так, буковинської. А лежить у нас 9-й номер Ізідан Алектон. Я думаю, що все буде гаразд, і він зможе таки продовжити гру, хоча згідно із правилами він має зараз залишити поле, а потім повернутися у гру. Якщо Микола Столярчук поставиться прискіпливо до цього, то саме так і воно і відбувається. Так? Ну, я чому так говорю, тому що, в принципі, товариський характер турніру, можливо, міг і закрити очі, хоча це є правила, і їх треба дотримуватися. Залишає поле Алектон. Ну і не знаю, чи встигне він ще повернутися. Принаймні, доданий час пролонговується у нас через те, що оця пауза виникла приблизно хвилинна ще. Ну, 2-0 рахунок. 2-0 рахунок на користь чернівчан у поєдинку з командою з департаменту Маєн Франції. І на даний час ось він, фінальний свисток. Отже, у другому таймі Тарас Коренга і на останніх хвилинах уже капітан Олег Добровольський, капітан чернівчан, приносить команді Чернівецької області перемогу у поєдинку з командою департаменту Маєн Франції. І після другого ігрового дня 6 очок у команди Чернівецької області, по 4 очки мають в активі французи департамент Маєн і Сучава Румунія, і одне очко поки що має в активі округ Швабія. Для вас в ефірі працював Георгій Мазурашу. До зустрічі на завтрашніх поєдинках. Завтра у нас зустрічаються округ Швабія, департамент Маєн, Німеччина, Франція, і Чернівецька область, Україна, Сучавський повіт, Румунія. До зустрічі!